балувалися. А що забороняти дітям? Не включити електричні прибори без взрослих. Що можна дітям робити? Дивитись мультики. Щоб вони не балувались і щоб вони не били дітей. А що забороняти дітям? Забороняти нужно не брати спички і ще не зажигати спички, і ще не брати пліту, і зажигати пліту не можна. І ще забороняти, щоб ніхто кулаками не бився, і щоб ніхто не перелізав на забор, і щоб ніхто нікого не бив, і щоб ніхто нікого не ображав, і щоб ділитися нужно. Не мішати працювати мамам, і щоб не мішати папам залишати спати. І ще, щоб не лазити на високі дерева. І ще, щоб не стрибати із деревьев. І ще, щоб не з'їжджати з грязної горки. І ще, щоб не стояти з босоножками на чистому стільчику. І щоб не брати грязними руками вилку, їду, і щоб ще не дергати за косичку, і щоб не рвати куртку. Не битися треба дружно, і гратися, і не треба заважати комусь іншому і грати. Не треба забирати у менших іграшок, і у дорослих без спросу. Як ти думаєш, треба виховувати дітей чи не треба? Треба виховувати дітей, бо це, якщо не будуть виховувати дітей, то вони стануть поганими. І стануть сильно поганими, і з ними ніхто не буде грати. Їх треба виховувати гарно, щоб вони були дуже слухняні і виховані. Що дітям забороняють? Балуватись, брати сірники і вогонь самі родителі включати. Дітям іграти з ігрушками і строїти дома з конструктора красивої. Ну, я займаюся цим. Щоб вони не балувались і слухались. Що дітям забороняється? Не битися. І штовхатися, і щіпатися. А ти порушуєш заборони такі? Так. Що ти робиш? Допомагаю мамі. А б'єшся і щіпаєшся чи ні? Ні. А що можна робити? Помагати і слухати батьків. А це треба хвалити? Да. І якщо хвалиш дитину, то що буде? Хорошо. Треба, щоб вихователі їм казали, як треба що робити. Або в школі вчителі. А що забороняють дітям? Балуватися. А дозволяють? Дозволяють гратися. Годувати дітей, та й вмивати, та рано наложити їх спати. Треба їх
Вмиватися, катися, коли в них собік. Треба їх лікувати. І треба, щоб вони багато спали, якщо не рано стають. Треба безсолодно їм багато спати, бо вони маленькі. Коли приходить зима, треба їх тепло вдягати.